Зрозуміло, що Україна не є членом НАТО, ми це розуміємо, ми адекватні люди. Роками ми чули про нібито відкриті двері, але вже почули також, що нам туди не увійти, і це правда, і треба це визнавати. Я радий, що наш народ починає це розуміти і розраховувати на себе і на наших партнерів, які нам допомагають. Україна зараз не претендує на активізацію 5 статті договору про НАТО, і завжди ми говоримо про це, що наше небо потрібно захищати так, як і небо Альянсу, але ми розуміємо, що завжди є але, якою буде відповідь НАТО членам Альянсу на сході Європи, якщо вже вони звертаються по захист. Якщо до них прилетять російські ракети, не дай Бог, російські літаки. Росія атакувала нашу Львівську область, ракетний удар у 20 кілометрах від кордонів НАТО. На території Альянсу вже падали російські безпілотники.